На майданчику, який сам каже, свого часу зводив паралегкоатлет Олександр Дорошенко, готується до своєї п'ятої паралімпіади. Він метатиме спис. Олімпіада цього року для нього, додає, особлива. Ну, тим не менше, мені вже якби 43-й, що піде 1 вересня. Я якраз 30-го виступлю, 1 вересня запою осінь, 43-я моя осінь, як Кузьма спів. Так, я став дорослий, мама. Розповідає, в спорті 24 роки. Він двократний чемпіон та бронзовий призер 12-х паралімпійських ігор в Афінах з паралегкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Цього року, говорить, виступатиме як востаннє. З хорошими показателями, все, що від мене залежить, все буду старатися робити. Знімає на телефон тренування чоловіка дружина Олена. Разом з дітьми, говорить, вболіватиме за нього з Черкас. Старший син також так знає, муж вже 13 років, молодший ще такий, він такий там, папа на роботі. Так знає, звичайно, вболіваємо, звичайно, підтримуємо. Ну, це така, типу, папа поїде в Париж, так? Типу, папа буде там виступати. Та пряму трансляцію змагань, каже Олена, дивитися не буде. Я не дивлюся, щоб не передавати йому оцю напругу. Знаєте, хто вболівальники сидять і моляться. Ні, я мала певний такий досвід перший раз, коли була паралімпіада в Лондоні. Мені це не сподобалося. Мій стан, його стан, він все ж таки є енергетичний зв'язок, і він це відчуває, тому я не дивлюся. Чоловіку віщує призове місце. Вона, говорить, Олена захоплюється нумерологією і вірить у символіку чисел. В нього є великі можливості бути в трійці. Є. Ну, я по його бачу налаштуванню. Побачимо, перевіримо мою чуйку, скажімо так. Все так складається, так як потрібно скластися. Останні 3 місяці повертався у форму після року перерви, говорить паралегкоатлет Роман Данилюк. Він чемпіон світу зі штовхання ядра серед людей з порушенням зору. Нині він у якості тренера допомагає українським військовим та готує їх до ігор нескорених. Відчуваю, що я повинен допомагати нашим ветеранам, які зазнали травми, зазнали поранень і допомогти їм не тільки фізично себе встановити, але і психологічно. На своїх 3-х паралімпійських іграх хоче здобути золото і присвятити дочці, яка народилася місяць тому. Для старших сина і доньки, додає, уже має бронзову та срібну медалі. Тож ця перемога буде для неї. На попередніх паралімпіадах був бронзовим призером, срібним. І, надіюсь, в моїй колекції з'явиться золота паралімпійська медаль. Тому ставки дуже великі. Загалом Черкащину на паралімпійських іграх в Парижі цього року представлятимуть 6 спортсменів, розповів начальник обласного інваспорту Олександр Дріга. Це паралегка атлетика, це спортсмени Дорошенко Олександр, метання спису, Данилюк Роман, штовхання ядра, Коваль Максим, штовхання ядра. Також приймають участь Манько Артем – це фехтування на візках, Дар'я Котик – академічне веслування та Єпіфана Владислав – пара каноя. Анастасія Кашиїт, Федір Коцаба, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.